чуть поменьше. А еще что снимали? А можно повернуть? Можно ее так лежать? Да, можно. Это нет, не влияет на камеру. Будешь познімати? Да. Я можу зараз запитати в нього і тебе навчити. Хочеш? Ні. Ні, хочу. Ні, я спитаю. Ні, не треба. Ти зможеш познімати. Отут старт. Тут старт, виключення. Тут зверху не можна чіпати. Не надо, не смій. Тому що тут бачиш, така штука є. Які камери стоять зорна, просто вона не має сенсу. Якщо вдруг екран потемніє, треба його взяти і закрити. Зараз цього робити не можна, бо запис не буде. Хочеш познімати, я сам запитаю. Що? Давайте посмотрим, що ти не хочеш. Я, в принципі, не дуже хочу, а тобі можу дати. Ні, ми хочу дати. Я буду після її дуже хочу. Добре. Піду посижу. Хочеш? Так. Десь перше правило. Знесуй руку сюди. Ти кажеш,